Олег Ляшко, Радикальна партія. Прикро, що коли обговорюється важливе питання відновлення нашого Донбасу, який постраждав в результаті російської окупації і агресії, уваги в цьому залі майже ноль. Чому у нас на Україні йде війна? Тому що 25 років Україну розділяли, протиставляли на схід і на захід. І коли представник, шановний чи не шановний, представник фракції президента виходить на цю трибуну і розказує, чому Західній Україні помагають, а Донбасу не помагають, от в результаті отаких розмов у нас протистояння. Можливо, ви не знаєте, я вам скажу. Для того, щоб об'єднати країну, треба поважати людей. І в жодному випадку не протиставлять. І західна, і східна, і центральна, і північна, і південна Україна. Різні люди різними мовами говорять, за різні партії голосують, у різні церкви ходять, але об'єднує нас одне – наша рідна країна. І треба для того, щоб звільнити Донбас, для того, щоб відбудувати країну, треба не протиставлять західна чи східна, а треба об'єднувати. Моя мама родом з Луганщини, я там виріс. Я народився на Чернігівщині, моя донька, яка сьогодні навчається в київській школі, після її закінчення хоче жити у Львові, тому що їй подобається Львів і вона в нього закохана. І це все наша рідна країна. І тому я застерігаю вас від протистоянь і розчленування країни в результаті дурниць, які ви тут говорите з парламентської трибуни. Тепер щодо відновлення Донбасу. Треба його відновлювати чи ні? Безумовно, треба. В результаті Донбас 2 мільйони людей, які біженці в результаті російської агресії, знищені дома. Саме тому фракція Радикальної партії добилася в бюджеті 3 мільярди 200 мільйонів на підтримку переселенців, на оплату житла, часткова компенсація для переселенців. У суботу я в Маріуполі разом із мером Маріуполя відкриваємо нове житло для переселенців, тому що завдання кожного – допомогти українцям, які сьогодні страждають. 15 секунд, будь ласка. Наша найбільша мрія, щоб ці 2 мільйона українців, наших сестер і братів, повернулися додому. І ми реалізуємо цю мрію якнайшвидше. А поки сьогодні ми маємо їм створити умови для достойного життя в рідній Україні. Будь ласка, від Народного фронту Ігор Лапін. Просимо вас, пане.